Той день, коли почалася повномасштабна війна, пам'ятає кожний. Вона змусила людей переключитися на нові реалії сьогодення. Ми втратили роботу. І дуже велика депресія була. Перші дві тижні дуже важко було пережити. Ну, особливо, коли стріляли. Вдома в селі в мене живе дві сім'ї, біженці з Донецької області. 7 чоловік. 3 діточок і 4 взрослих. Сказали евакуюватися, евакуювалися. Їхали, куди глаза глядять. Да, без роботи зараз поки, без нічого. 2 дітей, жена, як би, хорошо, спасибо, людям приютили. От так, я жарю, хорошого мало, охота домой, дома є вдома. Нині кожен українець мріє про день, коли закінчиться війна. Вірять, жага до життя переможе. Тому вже сьогодні, хоч і у режимі очікування, діляться, що обов'язково зроблять після перемоги. Відмітимо. Поїдемо відпочивати. Будемо радуватися житті. Радуватися, звісно. І будемо жити далі. Ждати тих, хто уїхав, щоб приїхали. Муж на фронті, я уверена в тому, що все буде добре. І я його перше, що зроблю, це, звісно, обніму від радості. Ми в цьому році випускники, хочемо випускний. Дуже хочеться поступити. Спочатку треба зустріти отця, в першу чергу, який зараз знаходиться в Донецьку, під Донецьком. В першу чергу зустріти отця, провести час з сім'єю. Мені здається, це буде головне. Після чого хочеться вже повернутися в Київ, хочеться продовжити навчання, хочеться повернутися на роботу. Хочеться просто наслаждатися мирним небом над головою, завжди улыбатися. Как это делаю даже сейчас, только уже не думая о том, что где-то мой отец или где-то другие мои товарищи воюют. Юлия Ветряк, Артем Кравченко. Цей день.